Пост, металевий турнікет та нацгвардійці. Тепер усім, хто хоче поговорити з владою, доведеться пройти посилений контроль. Пропускний пункт в обласному будинку рад запрацював 10 листопада. Посилити заходи безпеки в усіх адміністративних будівлях рекомендувало обласне управління Служби безпеки України. Для Хмельницької області було встановлено синій, що означає потенційний рівень терористичної загрози. А враховуючи це, було рекомендовано управлінням Служби безпеки Хмельницької області посилити заходи безпеки, а також рівень антитерористичного та протидиверсійного захисту особливо важливих об'єктів, до яких, зокрема, належать будівлі органів державної влади та управління. Аби потрапити в адміністративну будівлю, необхідно мати при собі документ, який посвідчує особу. А ще нацгвардійці, які чергують на пропускному пункті, мають право перевіряти речі відвідувачів. Це лише в тому випадку, якщо візитери здалися їм підозрілими. Разом з тим запевняють, така посилена увага не стане на заваді спілкуванню подолян з чиновниками. Заходить відвідувач, наприклад, тут потрібно йому до когось прийти. Він або пред'явить документ, за відсутності ми можемо провести просто людину до відповідної посадової особи. Якщо людина приходить, наприклад, там в нетверезому стані, в неадекваті, неадекватно себе веде, звісно, що я його не запущу сюди, тому що це вже є порушення адміністративного кодексу України. Та громадськість проти таких нововведень, бо вважають пропускний режим з турнікетами порушенням майданівських принципів та свобод. Таким чином перекривається доступ, вільний доступ громадян до майна територіальної громади раз і представницького органу два. Це по-перше. Оскільки всі ми стояли на Майдані і говорили за відкритість. Ми чудово пам'ятаємо, коли були події, зайшла фракція Верховної Ради у 2012 році. Перше, що зробили, це зняли на площі Свободи, зняли паркани, які оточували обласну раду. Зараз ми бачимо просто неприпустимий факт. Отож, питання щодо необхідності пропускного пункту обговорять вже на наступній сесії обласної ради.